Всім доброго здоров'я та мирного неба. Робив себе невеличкий ремонт. Тепер хочу з вами поділитися, які я фарби брав. Скажімо, якість кожної з них. Давайте почнемо з самої дешевої вітчизняного виробника. Ось дана фарба. Фірму, думаю, хто знає, ні, то ні. Сама дешева. Відгуки не сильно хороші. Якість теж така собі. Якщо її, я не знаю, я б її в хату, я її не брав. Потім наступна. Теж вітчизняний виробник, який кешбек зараз люди отримують за нього. Ось дана фірма, навіть ціна є. Порівняти ці дві фарби. Ця трошки дорожча. Якщо брати літрові банки, то ця на долар буде дорожча. По якості вона більше глянцева і більш так трохи жирніша. Ну, теж люди пишуть, що всяка є, як яка попаде. Я їх брав мало. Вони в будь-якому магазині є. Брати їх чи ні, я скажу так, я їх мало брав, бо то, що грошей не хватало, а так. Я їх мало брав, бо знаю, що вони вимиваються. Ще до початку цього всього, цих всіх подій нехороших, то вони якось виробляли краще, а зараз з кожним роком якість падає, падає і падає. Тому єдиний альтернативний варіант це для, ну, для внутрішніх приміщень, це є польська фарба. От я брав раз, он для підлоги брав. Я тут підлога пише. От фірма. Фірми бачите, не буду їх називати. Брав дві банки, по-моєму, таких. Ціна, я не пам'ятаю, це в нас брав вже. Брав у нас, звісно, дорожче трохи, ніж в інтернеті, але тим не менше. От дану фарбу, от, це, по-моєму, там ще дві десь банки, дві чи три були. Іменно, от, оцю фірму, це теж польська. Я брав для кухні. Чого саме її вибрав, а не цю? Бо ця для підлоги йде, а ця якби, ну теж вважається для підлоги, але я брав для кухні. Вона водонепроникна. Вважається водонепроникна. Колір матовий. Достати її дану фарбу, вона є, якщо нарахувати епіцентра, лише зараз кажу в скількох. Лише в трьох магазинах ви можете в інтернеті їх купити. Причому робота тих магазинів, ти там рога і копита, як я кажу, лишається за кращою. Брав, подивився той колір, що мені потрібен. От. Він був лише в двох. Один в Дніпрі, другий в Львові магазин, третій в Києві, четвертий епіцентр. Ну, в центрі люди порозбирали, бо ціна, в принципі, одна й та сама. Не люблю замовляти, але мусив замовляти. Брав я в цьому рога і копита. Перший раз бутбокс доставили хорошо. Другий раз неправильно вказали номер телефону. Начались такі качелі. Я не хочу, навіть скільки нервів пішло. Я б знав би, то я в них би не брав би, чесно. Рога і копита. Мало то, дивишся на промі. Оцей магазин, бо в них є свій сайт, там відгук лишити не можна, тільки хороші. На промі дивлюсь 100% топ-продавець. Та не може бути, щоб топ-продавець. Як ти дивишся, копаєш глибше, оказується, пром видаляє негативні відгуки. Пром мало. Ну, після цього вірити не можна. Так що я рекомендую дану фарбу. Да, вона дорога. Вона для дерева, для бетону підходить, для всього. Да, вона дорога, але тим не менше вона непогана. Я мішав, брав її фарбу, там образно білий додавав сюди, бо він, бачите, він такий темнуватий, це він такий є. І білий додавав до сірого, мішав трохи. Плюс поправляв там, де що потрібно було. Ось така ситуація з даними фарбами. Не рекомендую замовляти зараз нічого, лише в тих продавців, які ви замовляли руками. А так, лучше купіть десь, я не знаю, купіть дешевше щось, на що було краще. Якось так. До нових відео, всім приємного дня.